скоро буде холодно, от, і люди будуть якось кучкуватись. От, ну вже кучкуються. Тікайте від самотності в чужі обійми. Життя, мов свічка, згасне, промайне. Не витрачайте час на громадянські війни, а швидше утворіть із двох одне. Бо щастя, воно тут, воно вже зовсім поряд. Не на далеких схилах гімалайських гір, воно у внутрішніх, мажорних, сильних долях. Воно постійно поряд, просто вір. Велика сила схована в тобі, мій друже. В бурхливих океанах твоїх мрій вона вирує. І якщо ти схочеш дуже, то від думок ці мрії прийдуть до дій. Я розглядав не лінії долонь, а міряв пульс обіймами. Бажання двох породжують вогонь і роблять дивними. Ти стукаєш мені у душу і йдеш без попередження. І я тебе пускати мушу, щоб ти не змерзнула, бо власну суть не зміниш ти. Любити – це як дихати, від полум'я лишати вугілки, а в серці – присмаки. Ми стали удвох під вечірньою тишею, мовчки вслухаючись в шепіт зірок. Так наша близькість здавалася глибшою, нам залишалось ступити лиш крок. Ми не ступали, бо, мабуть, боялись, хоч і свідомо не знали того, що внутрішній спокій і досконалість зруйнує все те, що статись могло. Диявольський крок роз'єднує душі і, як не дивно, єднає тіла. Ми моряки, що прямують до суші, в той час, як свободу дарує вода. Сутінки все наступають завзято, ніби штовхаючи нас до обіїм. Лишається крок. Три слова сказати. Лишається крок. Кінчається фільм. Ну, такі обіцянки, які часто роблять, обіцянки, які роблять часто хлопці дівчатам. Я не втікатиму від дощів, не обіцятиму теплу погоду, але додам наснаги і сил, перенесу, як не буде броду. Я заховаю тебе від богів, боги ж заздрять так само, як люди. Ми не приймемо їхніх дарів, нам не потрібні їхні іуди. Сховаю тебе у водах Дніпра, віднесу на руках на високі кручі. Ти на світі така лиш одна, і іншим людям від цього незручно. Я сховаю тебе у душі, подалі від світу, людей і прогресу. А ти слухай, слухай мої вірші. Лиш у віршах все прозоро і чесно. І останнє таке про минуле. Від привидів минулого нікому не сховатись, бо пам'ять стовпчик ртуті заповнює всі дати, змальовує всі мапи, сценарії, обличчя і сильним правим хуком жбурляє на узбіччя. І навіть ти зустрічна, нагадуєш колишню, плітаєш коси стрічку і маєш схожі звички. Це почуття незвичне, воно дірявить груди, увагу привертають на тебе схожі люди. Не знаю, як з цим бути, усе нове — повтори. Зациклені в спіралі, ми тільки тонем, тонем. Дякую.